Інформаційний підсумок дня у випуску новин на 9-му каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. І сьогодні у випуску про таке. 340 інфікованих за добу. Про пом'якшення карантину і поширення коронавірусу в Україні та регіоні – докладно у випуску. Лікування по-дорослому. Приймально-діагностичне відділення з ліжками невідкладної хірургії відкрили у Центрі матері та дитини імені Руднєва. Активісти Дніпра подали позов щодо незаконної реконструкції на вулиці Яворницького. Кров на благодійність. Дніпровські байкери відзначили День захисту дітей благодійною акцією у банку крові. Понад 24 тисячі українців інфіковані COVID-19. З них майже 9700 пацієнтів одужали, 718 людей померли. За останню добу виявили ще 340 інфікованих, серед них 13 дітей і 79 медпрацівників. За 24 години хвороба забрала 10 життів. У важкому стані на апаратах штучної вентиляції легень зараз 283 українця. Зокрема, одна дитина і 26 медиків. Переможців коронавірусу 1 червня вже на 150 більше. Протягом вихідних COVID-19 підтвердили у 12 мешканців Дніпропетровщини. Від початку епідемії тут захворіли 942 людини. З них 265 одужали, 21 пацієнт помер. Про епідемічну ситуацію у місті Дніпро пропоную послухати пряму мову. На сьогодні підтверджених лабораторно по місту 412 випадків. Вже одужали 217 пацієнтів та у 21-й лікарні очікують 7 пацієнтів результатів свого обстеження. На сьогодні на апаратах штучної вентиляції легенів знаходяться 5 пацієнтів. Дніпропетровщина готова до нового пом'якшення карантину. Регіон відповідає усім критеріям, серед яких тижнева захворюваність на 100 тисяч населення, охоплення тестуваннями та завантаженість ліжок у госпітальних базах. Тому від 1 червня у нашій області знімають чергову низку обмежень. Запрацюють басейни, масажні кабінети, фітнес і спа-центри. Подекуди пускатимуть лише у масках і рукавичках, а на вході будуть міряти температуру. Якщо вона вища за 37,2, до закладу не пустять. Також відкриють освітні заклади, де навчатися можна в групах по 10. Крім того, коліями рушать потяги, а дорогами – міжобласні автоперевізники. Карантинні правила користування транспортом шукайте на офіційному сайті МОЗ. Регулярне міжнародне та внутрішнє регулярне авіасполучення Україна відновить із 15 червня. Про це повідомив міністр інфраструктури Владислав Криклій. Йдеться лише про найбільш популярні туристичні напрямки – Туреччину, Грецію, Грузію та Кіпр. Міністр зауважив, епідситуація не дозволяє відкривати сполучення, наприклад, із Італією та Іспанією. І назвав дві умови, за яких відновляються польоти. Перша, якщо країни відкриваються для України. Друга – це епідситуація. Зараз в уряді опрацьовують рішення, щоб туристи прямо в аеропорті проходили тест на коронавірус. Це зручніше, ніж 14-денний карантин. Його можна здати 3-4 години і вже можна буде виходити у місто, сказав глава Мінінфраструктури. Петиція до Верховної Ради. Мешканці Дніпра просять парламентарів змінити законодавство про публічні закупівлі. Відповідний закон, що з'явився у 2015 році, цього квітня зазнав правок. Зокрема, вони стосуються ОСББ та ЖБК. Відтепер торги на суму понад 50 тисяч гривень мають здійснювати окремі штатні фахівці, а не голови об'єднань, як це було раніше. Наймати на постійну роботу людину, що здійснює 2-3 закупівлі на рік, автори петиції не згодні. Кажуть, це зайві витрати на заробітну платню, а отже зростуть тарифи на утримання будинку. Було б зручніше для кожних торгів укладати окремий договір із ФОПом. Такий пункт люди й просять внести до закону. Підтримати звернення можна до 26 серпня на сайті петиції до Верховної Ради. Якщо ініціатива набере 25 тисяч голосів, її розгляне парламент.
Надлишкові обмеження, які введені в законі, вони не дають можливості безпосередньо об'єднанням проводити різні роботи, ремонт під'їзду, будинку, даху в цілому. Ну, максимум скільки це може бути? Ну, двічі на рік, коли ці об'єднання може отримати якісь бюджетні кошти. Не потрібно таку особу мати в штаті свого об'єднання чи РСББ чи ЖПК. У СІЗО Запоріжжя та Дніпра відкрили платні камери. Доба перебування у Запоріжжі – 570 гривень, у Дніпрі – 880. Оптом дешевше. Міністр юстиції Денис Малюська провів оглядини і повідомив, що камери з поліпшеними умовами розміщення ув'язнених – це експериментальний проєкт Міністерства юстиції. У такий спосіб сподіваються заробити гроші на ремонт слідчих ізоляторів і зменшити витрати на виконання рішень Європейського суду із прав людини, який присуджує сплату компенсації за неналежне утримання. І ще одна мета – прибрати корупцію на розподілі камер. Нехай за ліпшу камеру платять не хабар, а гроші у бюджет, написав міністр на своїй сторінці у Фейсбук. І додав, що напрям руху в'язничної реформи – це зменшення бюджетних витрат на утримання засуджених. Вони у достатній фізичній формі для того, щоб працювати, заробляти, а не сидіти на шиї платників податків. Платних камер зараз в Україні 10, 4 у Києві і по одній у Львові, Чернівцях, Запоріжжі, Вільнянську, Харкові та Дніпрі. У нас вже є рішення Європейського суду з прав людини, в якому констатовано, що Україна неналежно утримує людей у слідчих ізоляторах. Стандарти не дотримуються, ми вже виплачуємо компенсації таким людям, і ми будемо програвати в Європейському суді далі. Нам треба терміново змінювати систему. Шкіряний диван, двоярусні нари і плазма на стіні. Так виглядає VIP-камера на 4 у Дніпрі. Кімната щойно відремонтована, стіни утеплені та пофарбовані у світлі відтінки. Навіть вид із вікна тут приємний, хоч і через грати. Та найбільше у СІЗО пишаються новою технікою – телевізор, кондиціонер, мікрохвильова піч і пральна машина. На облаштування платної камери ізолятор витратив власні кошти. Більше 6 квадратів на одну особу, її вирішили використовувати і різні технічні прилади. Було вкладено майже 180 тисяч гривень. Ці кошти були отримані від доходів від продажі гарячого водопостачання у військової частини. Тобто це кошти спеціального фонду державного бюджету установи. Реконструкції на вулиці Яворницького і на площі Шевченка активісти Дніпра вважають незаконними, в тому числі спилювання здорових дерев. Представники громадських організацій «Сейв Дніпро» і «Громадський контроль» звернулися до суду із відповідним позовом. Також подали клопотання із проханням зупинити видалення зелених насаджень, які ще залишилися на вулиці. За словами активістів, міська рада ігнорує і проєктні конкурси, і громадські слухання, які мають бути перед такими масштабними роботами. До того ж, кажуть, влада порушила правила поводження із зеленими насадженнями, що їх депутати підтримали минулого року після подібної ситуації на вулиці Короленка. Багато питань і щодо тендерної документації реконструкції, додають активісти. Позицію міської ради зможемо почути у середу, 3 червня. Так редакції відповіли у прес-службі. Я нагадаю, у Дніпрі триває реконструкція вулиці Яворницького та площі Шевченка. Минулого тижня там видалили більшість зелених насаджень. За планом це 95 дерев і 50 кущів. За нашими підрахунками, близько 70 дерев здорові. Рахували за актом обстеження, що потрапив у мережу. Натомість міські чиновники запевняли, що з усіх дерев здорові лише 25. Що площа Шевченка, що вулиця Яворницького – це рекреаційна зона Дніпра, фактично. Все це, так би мовити, простір, воно знаходиться в історичному реалі. Я вважаю, що дуже важливо, щоб люди мали вплив на те, як буде виглядати їхнє місто. Питання зелених насаджень – це ж не питання року. Ну, тобто, за рік дерева не виростають, на жаль. Зелений фонд, він має обслуговуватися вчасно, кронуватися, проводитися якісна обрізка дерев. Тобто, це щорічне обслуговування дерев. Замість цього ми повністю витрачаємо гроші на видалення здорових дерев, їх утилізацію та придбання нових, дорогих, дуже дорогих і не завжди типових для нашої місцевості дерев. У нас всі ці реконструкції, що площі
Шевченко, что, площадь, что улицы Яворницкого, они проходят за кредитные деньги. То есть у нас город взял кредит под 18% годовых, то есть и при этом завышенные цены, странные работы по озеленению, то есть вызывает вопросы вся вот эта вот ситуация. У центрі матері та дитини імені Руднєва відкрили приймально-діагностичне відділення із ліжками невідкладної хірургії для дітей. У новому відділенні маленьким пацієнтам надаватимуть комплексну допомогу спеціалісти різних профілів – хірурги, стоматологи, щелепно-лицьові хірурги. На місці працюють лабораторії, рентген-кабінети, операційні та реанімаційні відділення. Журналістам 9 каналу розповіли, що моделлю для такої організації допомоги була обласна лікарня для дорослих. 14-річна Арина – пацієнтка Центру матері та дитини імені Руднєва. На лікування приїхала з Харкова. Взимку дівчина спускалася слизькими сходами і впала та зламала ногу. Травма дала ускладнення. У Дніпровській клініці дівчина перебуває близько тижня. Вже перенесла операцію і всім задоволена. Мені недавно зробили операцію, в середу, на прошлой неділі. Я упала, і у мене було скривлення ноги, моя права нога була ось така. 1 червня у Центрі матері та дитини імені Руднєва відкрили приймально-діагностичне відділення з ліжками невідкладної хірургії для дітей. Маленьким пацієнтам на місці надаватимуть комплексну допомогу спеціалісти різних профілів – від хірургів до стоматологів. На місці працюють діагностичні, операційні та реанімаційні відділення. Это позволит пациенту с любой патологией не бегать за направлением, потом ехать куда-то, высиживать очередь, а в одном месте получить весь спектр услуг, который может оказать неотложная медицина на сегодня. Этот корпус был построен на средства областного совета, на средства наших горожан и жителей области. За взірець взяли модель Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. Там подібним чином організована комплексна допомога дорослим пацієнтам. Опыт больницы Мечникова с 14 года показал, что это очень важное отделение именно в таком формате. Потому что пациенты, особенно раненые, которые к ним поступали, они получали моментально комплексную помощь. И у детского населения такой возможности на сегодняшний день не было. И это как бы первый такой вот шаг, который сделан с нашей стороны. И теперь больница с сегодняшнего дня принимает всю ургентную помощь хирургического профиля детей всех возрастов. На відкриття відділення завітали представники депутатського корпусу. Народний депутат Кирило Нестеренко особисто пообіцяв сприяти подальшому розвитку центру Руднєва. Со своей стороны, чтобы не просто быть на экскурсии, я на этой неделе уже буду у министра здравоохранения и хотелось бы также посодействовать некоторым оборудованием. Нужно масштабировать, улучшать, и чтобы у нас весь город был примером для всей страны. Стас Коновалов, Ілля Ломовський, новини 9 каналу. За наругу над пам'ятником – 3 роки обмеження волі, але поки що із випробувальним терміном на 1 рік. У Кривому Розі винесли вирок по справі чоловіка, який ще в січні обмалював пам'ятник жертвам Голокосту і кілька інших об'єктів. Центрально-міський районний суд рішення ухвалив тільки зараз. У висновку зазначено, що громадянин, обмальовавши меморіальний знак, цитую, вчинив низку умисних дій, спрямованих на грубе знущання та демонстрацію власної зневаги до місця розташування пам'ятника. Чоловік провину визнав, зізнався, що був нетверезий. Тепер він мусить час від часу з'являтися в органах з питань пробації і обов'язково повідомляти, якщо змінить місце проживання, роботи або навчання. Будь-які кримінальні злочини, які можуть спровокувати міжнаціональну ворожнечу, будь-то антисемітські злочини, пов'язані з містами Голокосту чи синагогами, будь це українофобські, які пов'язані з українськими церквами, з українськими святинями, чи то кримсько-татарські, це все кримінальні злочини на ґрунті ненависті. Головне не те, що буде з тим злочинцем, який це зробив. Найголовніше, щоб це було невідворотне. Щоб кожен розумів, що якщо він розпалює міжнаціональну ворожнечу в країні, він буде покараний.
1 червня уряд ухвалив 8 законопроєктів, прийняв 17 постанов і одне розпорядження, спрямовані на посилення соціального захисту дітей. Все можна розділити на тематичні блоки. Один із найбільш важливих – це безпека дітей, захист від жорсткого поводження і залучення дітей до прийняття рішень, які їх стосуються. Про це на брифінгу детально розповіла пані міністр соціальної політики України Марина Лазебна. Далі пряма мова. Сьогодні на уряді ми прийняли постанову Кабінету міністрів, якою хочемо упередити потрапляння дітей без поважних причин до інституційних закладів. Ми надаємо право органу опіки і піклування приймати рішення про скерування дитини до закладу на основі рекомендацій Комісії з питань захисту прав дитини після ретельного вивчення ситуації в сім'ї. Також в цьому контексті був схвалений законопроект, який дозволяє визначати механізми позбавлення батьківських прав у зв'язку із влаштуванням дітей до інституцій і запровадити фінансову відповідальність батьків і органів опіки та піклування за влаштування та перебування дітей в інституціях. А дніпровські байкери День захисту дітей відзначили благодійною акцією «Здали кров для неповнолітніх пацієнтів». Почули про таку необхідність та об'єдналися, щоб допомогти обласній дитячій клінічній лікарні. Розповідають, що кров здають систематично, а День захисту дітей – це лише додатковий привід зробити добру справу. Кров на благодійність уже не вперше здає байкер Артем. Цього разу вирішив долучитися до акції з підтримки дітей в обласній дитячій клінічній лікарні. Є досить різка потреба певним дітям допомогти саме зараз. І саме на зараз це допомога така адресна, скажімо так. Дніпровські байкери приїхали до обласного банку крові, щоб донорською акцією відзначити День захисту дітей. Вони знають, що така потреба є завжди. З онкологією там дітки майже кожен день потребується багато крові, переливання. Вирішили допомогти в День захисту дітей іменно тим діткам, які більше всього нуждаються в цьому. У меня жена медик и работает как раз в этой сфере, поэтому я очень хорошо знаю, что как бы всегда нуждаются в донорской крови и тем более дети. Мотоциклісти дотримувались спеціальної дієти. Перед здачею крові рекомендують харчуватися крупами без додавання вершкового масла. Можна їсти хліб, сухарі та відварене м'ясо. Порція напою обов'язкова перед процедурою. Головне, нічого жирного не їсти на ужин, не употребляти лікарства, або ж якісь медикаменти за 2 дні до здачі крові. І утром перед приходом в банк крові потрібно позавтракати легким завтраком. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. 7-й фестиваль дитячих і юнацьких фільмів «Children Kino Fest» розпочався онлайн. Програма є на сайті фестивалю, там же можна зареєструватися і безкоштовно переглянути нові європейські стрічки та проголосувати. Додаткова частина фестивалю – конкурс фільмів, які створили самі діти. Унікальний дитячий кіноцентр «Веснянка» вже має 2 гран-прі «Children Kino Fest». Цього року представили стрічку «День пінгвіна». Авторка – 13-річна Олена Пушкарьова. Обласний дитячо-юнацький кіноцентр «Веснянка» працює з 1973 року. Тут навчають дітей магії створення мультфільмів. Майже 50-річна історія унікального центру – це делікатна робота з творчими ідеями дітей і численні здобутки. Жоден всеукраїнський кінофестиваль не проходить без участі «Веснянки». На міжнародному рівні роботи вихованців обговорюють щороку. Кіноцентр організовує і власні фестивалі анімації. Ми участвуємо, проводимо навіть обласні фестивалі, дніпровські погостини. Отдельно з минулого року ми проводимо обласний фестиваль дитячої анімації «Цікава ляля». От стільки в Дніпропетровській області студії, які хочуть робити анімацію. Наразі в кіноцентрі чекають результатів 7-го міжнародного фестивалю «Children Kino Fest». В його рамках вчетверте проводять окремий конкурс картин, знятих дітьми. «Веснянка» має успішний досвід в цьому. Перші 2 роки їхні роботи завойовували гран-прі. Як завести кошеня та качка на ім'я Бабіліна. Цьогоріч наше місто представило мультфільм «День пінгвіна». Надихнули авторів коротенькі інтернет-віршики.
Есть в интернете такой сайт, там стежки-пирожки. Стежок-пирожок чем он хорош? Тем, что это как бы, ну, зерно. Да, то есть там 4 строчки, и там вот, вот суть. Вот. И детям было предложено уловить эту суть и развить ее. И вот, ну, каждый там ловил и развивал как мог. Там стишок был: «Пингвин под вечер так устанет, что снять носочки нету сил. Так и уснет. Какие к черту мультфильмы по Пингвин ТВ?» Вот. И, значит, Еленочка взяла этот сюжет и говорит: «Ну, что тебя привлекло?» Она говорит: «Ну, слово «носочки», наверное». Да, такое, ну, милое. Ей было очень жалко этого пингвина, который вот он такой бедный, уставший. И когда она нарисовала кадроплан, я говорю: «А что он тут делает-то у тебя? А что ты думал, что пингвин, он офисный работник какой-то там, вот он что-то такое и предлагала в этом отношении?» Она говорит: «Нет, он, говорит, деток катает, говорит, ну, с горки там или что-то там. В общем, с детками занимается». И мы поняли, что это про учителя. Попередні два гран-прі – результат колективної роботи багатьох дітей студії. А окрім мультиплікації та малюванням. Саме талант художниці допомагає Олені детально розробляти дизайн персонажів мультику. Просто робити кілька варіантів, як він буде виглядати. Сьомий Children Кінофест пройде з 29 травня по 7 червня. Вперше в історії онлайн-кінотеатрі на сайті фестивалю. Найкращу роботу оберуть і підтримуйте наших. Стас Коновалов, Олександр Височин, новини 9 каналу. І на цьому випуск завершено. На продовження послухайте про погоду і дивіться програму «Культурне меню». Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До зустрічі у вівторок ввечері.